Зала майже повна. Оркестр починає з попурі. Програма різножанрова. Композиції народні в сучасній обробці, закордонні поп-пісні та класика. Ми підготували різнопланову, різножанрову музику. Це і зарубіжні хіти, і хіти сьогодення, патріотичні пісні, які були написані вже після повномасштабного вторгнення. Тобто люди дуже добре сприймають цю програму. Далі до військових по черзі починають долучатись вокалістки та танцюристки. Всього в програмі 18 номерів. Сьогодні це для студентів дуже такий важливий етап. Це класна практика, коли вони співають під військовий оркестр і танцюють під військовий оркестр. Тут можна почути американські рок-н-рольні хіти з українськими словами. В такому форматі у віддалених населених пунктах цей концерт – сьомий. Співають українською, англійською, французькою. Хіт Євробачення «Стефанія» дівчата співають у трьох. Начальниця управління культури, національностей та релігій Олена Бубаренко розповідає, для чого організували цей проєкт. Метою проєкту було саме підняти морально-психологічний дух населення, підсилити роль Збройних сил України. І знаєте, в деяких людей зараз вже трішечки немає віри в перемогу. А ось якраз цим проєктом ми цю віру знов піднімаємо. Місцеві жителі скучили за такими заходами, розповідає жителька селища Ірина. Як не ковід у нас був, зараз війна, і люди, мабуть, зараз не до того трошки. Але хочеться, щоб трошки підбадрювали людей, трошки відволікалися, розумієте, від оцієї нашої війни і чимось радували. Концерт тривав майже півтори години. В холі місцеві майстрині влаштували ярмарок хендмейду. На вході в будинок культури, де відбувся концерт, облаштували фотозону з військовими скринями, бронежилетами та касками. Скільки ще буде таких концертів, організатори не говорять. Кажуть, залежатиме від ситуації в області та країні в цілому. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.